Друзі, вітаю вас на нашому сьогоднішньому ефірі. Вітаю вас з весною. Сьогодні ми підбиваємо підсумок третього періоду 2024 року. Подивимось, які у нас є досягнення. А поки ми чекаємо, поки всі доєднаються, то напишіть, будь ласка, нам, звідки ви, з якого ви міста, в якому ви зараз статусі. Поділіться, будь ласка, з нами своїми планами та досягненнями. А також ставте, будь ласка, лайк нашій трансляції та коментуйте. Це для того, щоб чим більше людей могло побачити наше відео і доєднатися до нас. І щоб наша компанія ставала все більшою і більшою. І давайте подивимось, про що будемо говорити сьогодні на нашому ефірі. Будемо вітати партнерів, які вперше в статусі за нашим маркетинг-планом. Дізнаємось топ-10 директорів компанії «Джерелія». Проговоримо програми та подарунки, які чекають за цими програмами. Дізнаємось перших переможців. Що ж, переходимо до привітань. Будемо вітати партнерів, які вперше досягли статусу за маркетинг-планом компанії «Джерелія». За підсумками третього періоду у нас 48 партнерів, які вперше досягли нового статусу за нашим маркетинг-планом. Зустрічайте! Як завжди, наші вітання ми розпочинаємо з молодших менеджерів. У нас 32 молодших менеджера вперше в статусі, вперше в цьому статусі. Будь ласка, скриньте слайди подальші для того, щоб привітати своїх молодших менеджерів в своїх чатах, подарувати їм підтримку. Привітати також можна в соцмережах. Скриньте та вітайте, даруйте свою підтримку молодшим менеджерам. Далі за нашим маркетинг-планом у нас менеджер. І в третьому періоді 2024 року у нас 9 партнерів вперше в статусі менеджер. Також скриньте, також вітайте в чатах, також вітайте в соцмережах, даруйте свою підтримку, допомагайте в розвитку і даруйте теплі слова. Далі за нашим маркетинг-планом іде старший менеджер. У нас в цьому періоді один представник в статусі старший менеджер. Зустрічайте, будь ласка, Інна Марченко. Інна, вітаємо вас на цій сходинці і чекаємо вас на наступних сходинках. Далі за нашим маркетинг-планом у нас є нові статуси «Керуючий менеджер». В цьому періоді, в третьому періоді 2024 року, у нас 4 керуючих менеджера. Зустрічайте, будь ласка, вітаємо Інну Клименко, Сюзанну Бордас, Ганну Павленко та Віру Мельцарик. Дівчата, ми вітаємо вас, бажаємо вам досягнення наступної сходинки якнайшвидше, щоб в наступному періоді ми вас вітали вже в новому статусі. Далі за нашим маркетинг-планом грант-менеджер. Зустрічайте! Вітаємо! У нас сьогодні Інна Клименко, оплески для вас, та Тетяна Павлюк, оплески для вас. Бажаємо вам нових досягнень і стрімкого зросту вашої структури. І в третьому періоді у нас є кваліфікація на керуючого директора. Зустрічайте! Галина Кутинець, вітаємо вас з досягненням. Бажаємо вам подальшого розвитку і чекаємо вас на нових сходинках. А зараз я передаю слово Анні Панєжді. Аня розпочне розповідь з того, що розкаже, хто увійшов у топ-10 директорів компанії «Джерелії». А від себе бажаю не стримувати себе в четвертому періоді. Розпочати весну стрімко, як весняна гірська річка. Бажаю класних результатів і реалізації ваших мрій. До зустрічі в наступному періоді. Вітаю, друзі! Дякую, Мар'яна, і я також щиро радію нашим з вами успіхам, колеги. І ми продовжуємо і переходимо до наших директорів, які перемогли у рейтингу топ-10 директорів за підсумками третього періоду. Тож, поїхали!
Готуємо долоньки, будемо вітати. Отже, на 10-му місці Кітті Телбіш. На 9-й сходинці Тетяна Опринчук. 8-ме місце посіла Іванна Дорош. Олена Гупало на 7-му місці. Алла Калюжна – 6-те місце. Олена Кравчук – 5-та сходинка. На 4-му місці Наталія Хруль. 3-тє місце – Оксана Блищик. Ірина Лабутіна на 2-му місці. І перше почесне місце посідає Олена Філатова. Вітаю вас, друзі! Ось наші красуні, всі разом зібрались. Я вас всіх вітаю і бажаю вам втримувати свої місця, втримувати свої сходинки, а якщо не втримувати, то тільки для того, щоб підійматися вище. А ми продовжуємо підводити підсумки. Ми з вами продовжуємо вітати переможців програм та акцій і хочу почати з підсумків нашої акції «Прокачай свої статуси із SkinLab», яка діє, нагадую, до 5-го періоду включно. Отже, ми відпрацювали вже перший період по цій акції і за підсумками 3-го періоду кількість продажу SkinLab, звісно, у нас зросла. За перший період дії цієї акції ми продали 233 набори та продукти SkinLab. В топ-10 гранд-структур, які показали найбільші продажі цієї серії, увійшли, і ми вітаємо: Стасю Милославську, Ангіал Гьонгій, Павлюк Тетяну, Блищик Анатолія, Мосійчук Тетяну, Філатову Олену, Мартинюк Іванну, Калюжну Аллу, Карабін Діану та Блищик Оксану. Вітаємо наші гранд-структури з найбільшою кількістю проданих одиниць SkinLab. А зараз давайте разом знову-таки оплесками привітаємо тих, хто зробив ці продажі. І ми вітаємо топ-5 лідерів, які продали найбільшу кількість SkinLab. А це як набори, так і монопродукти. Отже, консультанти з найбільшою кількістю SkinLab. Павлюк Тетяна – 8 одиниць. Мосійчук Тетяна – 8 одиниць. Карабін Діана – 3. Багнюк Сергій, Милославська Стася – по 2 одиниці. Це по 2 набори та продукти серії SkinLab у 3-му періоді. Вітаємо вас! А я нагадую, що в 4-му періоді ми продовжуємо прокачувати статуси разом із SkinLab. Подвійні бали продовжують діяти і в 4-му періоді. Ми беремо активну участь в цій акції, а це значить, маємо більший дохід по структурному бонусу. Подвійні бали дають нам можливість швидше ставати учасниками програми «Панський клуб» і отримувати додаткові відсотки за свої особисті об'єми. 3, 4 чи 5 додаткових відсотків до компенсаційного плану. А ще це можливість увійти у топ-3. Нагадую, топ-3 продавці серії «Оселя», топ-3 продавці «Догляду за обличчям» та топ-3 продавці «Бадів». Це за підсумками першого кварталу. Можна також отримати тут подарунок. І я нагадую, що за перший квартал ми даруємо що? Ми даруємо тонік та очищуючий гель на освітлення зі серії SkinLab Brilliance. Ну, а також, звісно, це можливість виконувати челенджі у програмі винагороди і отримувати монетки для того, щоб обирати свої бажані подаруночки. Тож, давайте зараз привітаємо топ-10 по зібраних монетках на сьогодні. Це Урсула Депціх, Марія Грація Фаціо, Вероніка Лігачова, Кітті Телбіш, Валентина Кищук, Анна Маложен, Луана Рітака, Олена Возна, Анатолій Блищик та Наталія Страшівська. Ми вітаємо вас, бачите, скільки вже балів накопичено, і я впевнена, що
ця топ-десятка на щось таки більше збирає, адже не витрачає поки свої монетки або витрачає частково. Тож збирайте монети і обирайте подарунки у програмі «Винагорода». Участь в акції збільшує груповий оборот лідерів. Так, завдяки їй у вас збільшується кількість консультантів, які легко почнуть продавати цю серію SkinLab, так? А значить, почнуть більше заробляти. І у вас в структурі з'явиться більша кількість грант-менеджерів. І все це стане вашою підтримкою у виконанні програми «Відкриті горизонти», яка діє, нагадую, до 7-го періоду. Наші учасники продовжують виконувати умови, бо кожен з них, звісно, хоче отримати ці чудові 4 дні в прекрасному місті зі своїми однодумцями в подарунок, звичайно, від компанії. Я нагадую, що тут ми маємо дві категорії учасників. У першій категорії у нас є Іванна Дорош, учасник, так, вона йде по першій категорії впевнено. Ще залишилось 3 виконання Іванні. І в другій категорії ми маємо 17 регіональних директорів, які накопичують сумарну кількість грант-менеджерів у першому рівні. Накопичення триває, нагадую, до 7-го періоду включно. Тож, любі колеги, будь ласка, розрахуйте, скільки вам залишилось. Ви бачите це у звітах, які надходять вам регулярно за підсумками періоду. Ви бачите, скільки вам залишилось, розрахуйте на ці періоди, які залишились, а залишились в нас 4-й, 5-й, 6-й і 7-й, 4 періоди. Так? То розрахуйте, скільки вам потрібно ще грант-менеджерів, і ось якраз акція з подвійними балами SkinLab вам у цьому допоможе. Відкривайте, вирощуйте нових грант-менеджерів у першому рівні і вирушайте до Стамбулу. Наші програми, друзі, вони цікаві як для зареєстрованих учасників, так і для наших новачків. І новачкам ми пропонуємо участь і отримання подарунків по кроках стартових програм. Для нових консультантів це програма «Лідерський старт». І за підсумками 3-го періоду перший крок виконали 87 консультантів. І вже в цьому періоді вони отримують свої перші подарунки. І, звісно, в нас є переможці 2-го і 3-го етапів, так, які також отримують свої подарунки. Ну, а для нових VIP-клієнтів ми пропонуємо програму «Клієнтська вигода». 139 VIP-клієнтів зайшли до програми і виконали перший крок за підсумками 3-го періоду. Ну і, звичайно, наша програма, яка направлена на зростання статусів у ваших лідерів, так, це програма «Крок до зростання». І, будь ласка, вітаємо наших переможців. Ставте вогники у чаті, ставте сердечки, ставте клас. І, до речі, не забудьте поставити «Подобається цьому ефіру», хто ще цього не зробив, ставте лайк. Так, а ми вітаємо переможців програми «Крок до зростання» з підсумками 3-го періоду. Отже, статус-менеджер Молочевська Олена, Царук Наталія, Мельцарек Віра. Старший менеджер Мартиненко Марина, Мельцарек Віра. І грант-менеджер, переможець Романенко Ірина. Ми вітаємо вас в переможцях, вітаємо і запрошуємо на наступні статуси. Хтось ще в цій програмі, хтось уже Романенко Ірину ми запрошуємо на захід на директорський статус. І, звісно, кваліфікацію отримання кваліфікаційного бонусу. Також у нас є учасники, які зайшли у програму «Крок до зростання» на один із статусів, а може й на декілька хтось одразу, за підсумками 3-го періоду. Отже, на молодшого менеджера зайшли Богомазюк Наталія, Антонюк Наталія, Феченко Юлія та Гойсак Ірина. І ще молодші менеджери – Рощина Олена, Паберівська Наталія, Горват Анна та Чайка Владислава. На статус менеджер зайшли
Багнюк Сергій, Богомазюк Наталія, Марченко Інна, Пінько Ірина, Гойсак Ірина, Рощина Олена та Поберівська Наталія. І також у нас є керуючі менеджери, які зайшли до програми і планують отримати в ній, впевнена, що отримають в ній бонус. Це Павленко Ганна, Сюзанна Бордач та Мельцарек Віра. Вітаємо всіх учасників і також вітаємо Павлюк Тетяну, гранд-менеджера, нового гранд-менеджера цього періоду, яка зайшла до програми «Крок до зростання». І Тетяна, я впевнена, що завдяки акції «Підніми свій статус» зі SkinLab, ви неодмінно повторите і гранд-менеджера і заберете свій бонус по програмі «Крок до зростання». Вітаю ще раз. Вітаю всіх учасників та переможців. Друзі, а зараз я хочу презентувати. Це такий сюрприз. Ставте колокольчики, дзвіночки ставте у чаті, бо це вогники, бо це справді сюрприз. Хочу вам презентувати нову програму, яка буде діяти лише в четвертому періоді, тобто один період на приєднання і один період дії програми, тільки в цьому періоді. Увага! Хто учасники? Всі консультанти. І є три варіанти участі в програмі. Перший варіант. Я як наставник роблю 30 бонусних балів. Привожу першу лінію від двох активних новачків. Від двох, тобто 2, 3, 4, 5 і так далі. Не менше двох активних новачків. Тобто і консультанти, і віп-клієнти сюди зараховуються. Першу лінію. Сума особистих обсягів накопичувально за період цих новачків має бути не менше, ніж 100 бонусних балів. І тоді у п'ятому періоді компанія Джерелія подарує вам два бустери для волосся серії L Curl. У нас є три бустери. Ви знаєте, це я в одному з підсумкових ефірів показувала і розказувала, як я застосовую ці бустери. Це один з найулюбленіших моїх продуктів. Тож, у нас є їх три. Ви отримуєте одразу два бустери у подарунок. Поїхали далі, дивимось, який другий варіант участі. А другий варіант – це я як наставник знову-таки роблю 30 бонусних балів особистого обсягу, і в мене вже є від 5 активних новачків у першій лінії. Знову-таки, або консультанти, або VIP-клієнти. І сума особистих обсягів цих новачків складає від 210 балів. І тоді в п'ятому періоді я обираю аромат зі списку на вибір. Ну що, як вам така пропозиція, дівчата? Реагуйте в чаті. Клас? Адже весна на дворі і аромат – це те, що характеризує кожну з нас, так? Бо коли ми зранку наносимо аромат, ми створюємо собі настрій, ми створюємо собі образ на цей день. Тож, ви зможете обрати собі образ, самостійно вибрати собі парфюм. Або ж, дівчата, є ще третій варіант. Третій варіант участі, за яким я як наставник знову-таки роблю 30 бонусних балів. Привожу в першу лінію від 8 активних консультантів в новачків, чи консультантів, чи VIP-клієнтів, так? І сума особистих обсягів цих новачків від 250 бонусних балів накопичувально за період. І тоді у п'ятому періоді компанія подарує мені сиворотку SkinLab. Ось ці, я не знаю, це діамантова якась серія для мене, так? Це ті такі люксові продукти, які збагачують наш асортимент і є такими зірками, так? Діамантами серед нашого гардеробу, асортименту, так? І ось одну із сивороток SkinLab на вибір – це або із серії SkinLab Brilliance, це
Це серія, яка працює на вирівнювання тону шкіри, або ж сиворотка новинка із серії Anti-Age. Одну із цих сивороток ви зможете обрати собі подарунок. Ну що, класна програма? Реагуйте, ставте плюси, плюсуйтеся, плюс один, плюс один, плюс один, хто братиме участь у цій програмі. Я нагадую, лише у четвертому періоді, лише зараз можна отримати в подарунок. В п'ятому періоді за виконання умов у четвертому. Або два бустери серії El Curl, або аромат на вибір, або сиворотку Skin Lab на вибір. Дуже круті подарунки за ті зусилля, які ви, як MLM-лідери, маєте робити регулярно в кожному періоді. Так? Тому що рекрутинг – це наша основа. Немає ніякого MLM-бізнесу без рекрутингу. Лише новачки, лише побудова структури дає нам успіх, приводить нас до успіху у MLM-бізнесі. Тому ви рекрутуєте, а ми вам за це ще даруємо подарунки. Ось такі чудові. Тому, будь ласка, всіх запрошую брати участь у цій програмі. Але це ще не всі новини, бо хочу вам анонсувати старт марафону «Продавай». Це марафон з продажу. І цей марафон проводять наші директори та гранд-менеджери. Це Оксана Блищик, Оксана Гріцан, Вікторія Кульчевич, Стася Милославська, Надія Вовк та Олена Кравчук. Марафон розпочинається 12 березня і закінчується 18 березня. Google форма, друзі, буде вам відправлена після ефіру, і заявочки ваші прийматимуться до суботи, до 14:00. Тож, хто бажає, будь ласка, подавайте заявку та приєднуйтесь. Ви знаєте, що наші марафони, вони завжди дуже активні, дуже насичені, і вони дають таку мотивацію до руху вперед, да, до вашої активності. А якщо активний наставник, якщо в нього є високий рівень енергії і бажання досягати, робити і багато заробляти, то ця енергія, звісно, передається до ваших структур. І ваші лідери, ваші наставники структур у вашій команді також хочуть рости. Так, бо, ну, не дарма прийшла весна, все розквітає, природа розквітає, і наш бізнес також запускається з новою силою. Тому приходьте на марафон, і ви отримуєте результат, це точно. Ви отримуєте знання, ви отримуєте заряд енергії, і ви отримуєте результат у вигляді вашого зростання структур і доходів. Тож, вчимося продавати із задоволенням. Ну, а зараз хочу нагадати комусь, хто ще не знає, а комусь повідомити, що у нас нарешті вийшла у продаж Skin Lab Anti-Age. Це наша друга люксова лінійка. Першою була Skin Lab Brilliance. Вона вже завоювала ваші серця, хочу так сказати. А зараз вийшла вже Anti-Age. Age-лінійка. Ну, що тут казати? Я не знаю, дівчата, хто був з вас на ефірі за підсумками «Прокачай статус зі Skin Lab», яка позавчора прийшла в нас. Олена Федоровська проводила дуже класний такий підсумковий ефір, і там була присутня Олена Мозріс. Так ось, вона ділилася інформацією, безцінною просто інформацією, по цій серії. Але це такий як анонс, так? А навчання і ефір, присвячений цій лінійці, буде вже незабаром. Чекайте на комунікацію. Також хочу наголосити, що серія Skin Lab Anti-Age також має набори, по яким нараховуються подвійні бонусні бали. Тобто можливість
отримувати подвійні бонусні бали збільшилася в два рази. В два рази тепер більше продуктів, купуючи які, ви отримуєте подвійні бонусні бали. Я не знаю, які емоції викликає це у вас, бо в мене це просто розрив шаблонів, коли я розумію, що за купівлю люксових, класнючих продуктів мені ще дають подвійну винагороду, я взагалі злітаю. Ну, це розрив справді шаблонів. І з цією продукцією треба йти до клієнтів, треба шукати нових клієнтів на ці лінійки, тому що ну, це беззаперечно лідери. Це лідери і це ті формули, яких на ринку України ну, справді немає. І я пишаюсь, що в джерелі вони є, і вони вам доступні, і ви маєте також цим пишатися, що у вас є доступ до такої якісної продукції за доступними цінами. Так, бо хто також був на ефірі, Олена Мойзріс також показувала і дивилась, які є аналоги з аналогічним складом, з аналогічними компонентами в таких лінійках і скільки коштують ці засоби. То це рази X3, X5, X6. Тому, будь ласка, Skin Lab Brilliance, Skin Lab Anti-Age – це ті лінійки, в яких ви знайдете набори для подвійних балів SkinLab і закриття статусів, і зростання по статусам, і виконання всіх програм полегшується вам удвічі. Тож, будь ласка, беріть участь. Я вам бажаю високого четвертого періоду, потужного четвертого періоду, розривного четвертого періоду, щоб ваші статуси, ваші обороти і ваші доходи злітали з подвійною швидкістю разом зі SkinLab, разом з вашими структурами. Всім дякую за ефір, ставте вподобайки, хто ще це не зробив. Всіх люблю, бувайте!